Вітаю всіх, хто нас дивиться. Це «Акцент» із Тетяною Юркевич. І сьогодні у програмі говоримо про проблему дитсадків у місті Львові. Гостем нашої студії є Наталія Заранська, завідувач садочку «Дивосвіт» під номером 42. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Наталія, власне, сьогодні ви в нас в гостях не тільки тому, що ця тема є важливою і на слуху, бо важливою вона вже є давно, але ще й тому, що депутати одразу двох комісій розглядали, власне, конфліктну ситуацію так між 42-м, вашим садочком і 21-м з приводу приміщень. Дуже були гарячому обговорення. Давайте, власне, подивимось шматок, а тоді будемо заглиблювати цю тему. Добре. Давайте ми даємо 42-му садочку дозвіл на набрання дітей в цій групі. А чому 21-му? Та тому, що сьогодні 21-й садочок, немає ніякого туди відношення. Так, і 42-й так, немає. 42-й так що немає? Я зараз звертаюся до всіх, щоб ви просто почули, як деякі депутати хочуть перекласти на плечі дітей повністю всю відповідальність. Їм різниця, який садок. 42-й, 21-й, 30-й, яка різниця? Яка різниця, який садок? Вам яка різниця? Ви дітей туди влаштовуєте? Чому? Значить, ми управління комунального майна спільно з відділом освіти повинно викликати поліцію, інші служби, піти відкрити ці приміщення. Рік був! Рік! Рік! Чому за рік нічого не було вчинено? Власне, дійсно був рік, так, ситуація не нова. Власне, це конфлікт між двома садочками за одне приміщення, яке відремонтоване, я так розумію, воно повністю готове, бо туди зайшли дітки, так? То, а в чому проблема? Дійсно, хтось з депутатів запитував, так, яка різниця, який садок? Головне, аби діти там були, це на 100 місць садочок. Так, дивіться, проблема є в тому, що взагалі проблему створили самі депутати. Оскільки дошкільний заклад номер 42 був переданий на баланс у місто у 2000 році, це приміщення, це те, що створили депутати цією ухвалою рік тому, вони фактично створили цей конфлікт. Це є аморально, це взагалі не входить ні в які рамки оце рішення, яке вони прийняли. Тому що це відремонтовані приміщення, на які були виділені кошти цільово на капітальний ремонт, відновлення приміщень дошкільного закладу номер 42. Причому тут 21-й заклад, для мене взагалі дивина. Тобто це підкилимні ігри управління освіти, це якісь маніпуляції, що є характерно для управління освіти і взагалі для департаменту освіти у місті Львові, що є дуже сумно у наших реаліях. І відповідно така в когось виникла ідея, що а давайте ми дійсно, чому 21-й заклад, давайте ми роздамо можливо і 3, 4, 5 закладів туди запустимо. Тобто якщо суду подивитись на це приміщення, це ваше приміщення, це частинка так, вашого дитсадка. Дивіться, так? Це є заклад, який був переданий на баланс у 2000 році. Це не міська рада його будувала, не вона його створювала. Це як правонаступник, якому передали на баланс ці приміщення у 2000 році. Я прийшла до керівництва у 2000 році. Ці приміщення були дуже розбиті, тому що спочатку це був військовий заклад, тобто для військовослужбовців. Потім передали військовослужбовці в управління залізничної дороги. Там був такий реабілітаційний центр для лікування і навчання дітей. І пізніше вже було, це в 2000 році, передано на баланс міста. І коли заклад був вже зовсім в такому стані, як туди прийшла, там частину приміщень орендувала приватна школа «Еврика». І фактично була така ідея взагалі захопити цей цілий заклад цієї приватної школи. Ми разом із батьками, і спонсорами, меценатами, працівниками, які своїми руками. Цей заклад підняли, ну він входить в 100 найкращих закладів, друге місце, 100 найкращих закладів України. За всі оці 18 років, скільки я є у цьому закладі. Ну тобто це ласий шматок. Це є дуже ласий шматок. Тому що всі батьки хочуть потрапити. Хочуть туди потрапити, хоча управління освіти всюди розказує цю мантру, що немає в дошкільний заклад номер 42 дітей. Це є електронна реєстрація, можна відкрити електронну реєстрацію, абсолютно побачити, що діти і бажаючі є, і зараз батьки приходять. У вас і, повні групи. До речі, повні групи, і до речі, власне, батьки питають, чому коли ми пробуємо реєструватися, тобто йдуть маніпуляції з електронною системою, ми пробуємо реєструватися до вас в електронну чергу, а нам пишуть, що такі групи не набираються, тобто ви не проводите набору. Мало того, що коли я зайшла у систему і поставила, що ми хочемо набрати та молодшу групу, старшу групу, середню групу,
За кілька днів не було цих записів абсолютно, тобто хтось в ручному режимі цим керує, розумієте? Тобто керує той, кому вигідно робити ті чи інші власне, речі. Тому так і батьки не можуть потрапити і стати на чергу, я так розумію, бо немає створено вакансій, назвемо це власне, так. Власне, але ще більш аморально виглядає, що в дошкільному закладі номер 21, тобто я так розумію, що лобіює цей заклад, пані Слічна, пані Довганик, ну чому, власне, 21 заклад, так? Але це взагалі є проти закону те, що вони роблять. Відкрита реєстрація електронна за адресою дошкільного закладу номер 42. Я думаю, що це взагалі питання до правоохоронних органів. Тобто, хто займається такою корупцією у місті Львові? Дивіться, ось ці приміщення – це частина садочку «Дивосвіт». Вона є, це є єдиний цілісний майновий комплекс. Тобто, це є приміщення нерозривні. А 21-й садок, він де? Він на якій відстані? Тобто, це є Галицький район. Це є за декілька кварталів від дошкільного закладу. Біля нас є купа інших дошкільних закладів. Допустимо, якщо є діти, які туди не потрапили, а тут відкриваються нові приміщення, ми вже взагалі ці приміщення... Тобто, буде така філія 21-го садочку, так? Раптом, це чиновники раптом. Вони собі так вирішили, розумієте? Ну, я, в принципі, так не знаю, як функціонує дитячий садочок. Ви, можливо, краще поясните. От, наприклад, годувати дітей цієї філії 21-го садка, як будуть? Ви знаєте, тобто, бігати, отут знову ж таки ми можемо говорити про розкрадання державних коштів. Бюджетних коштів в місті Львові, тому що цей заклад, не передбачено в ньому ні харчування, ні прання, натомість закладені гроші на довезення харчування, на відвезення у пральню, так, тобто на це все закладені кошти. А якби це були ваші приміщення, ви могли б там годувати дітей, так, самі прати? Так, тобто, дивіться, це єдиний комплекс, є єдиний харчоблок, який, до речі, теж потребує модернізації. У мене є купа листів, які ми передали, наприклад, уже у суд, і щоб суд подивився, що управління освіти не займається прямими своїми обов'язками і не забезпечує заклад відповідно, а натомість створює проблему. Туди створює проблему, що характеру такого безпеки, тому що ті приміщення, які хочуть віддати, там залишається єдина електрощитова з єдиним входом. Тобто, якщо щось стається, чи пожежа, як ми бачили в Одесі, хто за це буде відповідати? Відрізає всі запасні виходи у будівлі. Тобто, це вже речі відповідно до Держнагляду охорони праці і так далі, розумієте? Тобто, це недопустимо. Це. Але, як ми бачили на засіданні, мені дуже шкода, що ми вибираємо таких некомпетентних депутатів, деяких, як ви бачили, тому що вони керуються не законом, а вони керуються якимись емоціями, якоюсь своєю такою особистою, незрозумілою неприязню. Коли я почула ту дискусію через YouTube, була трансляція, знаєте, мені просто стало соромно за таких депутатів, які взагалі не володіють ніякою ситуацією. Вони просто якимись своїми імпульсами, знаєте, такими керуються і відповідно, а давайте ми зробимо це, а давайте ми туди, там, одну категорію людей. Тобто, а закон тут абсолютно не присутній. Абсолютно не присутні. Ми абсолютно не проти. У нас також є і учасники АТО, і ми з задоволенням, хай приходять. Ми абсолютно не проти цього. Розумієте, зараз, до речі, ця тема є дуже спекулятивною. На цій темі спекулюють, тому що ніхто не відмовляє ні учасникам АТО. І те, що говорять депутати у таких відкритих ефірах, це просто сором і ганьба за таку їхню поведінку. Чекайте, вони а як не ви можете брати нічим. Учасників АТО чи не брати? Є ж черга електронна. Є електронна черга. Якщо чому депутати мають вирішувати, хто туди має зайти. Чому не 42-й заклад, як вони кажуть? Давайте ми тому закладу дадемо. А 42-й що це? Діти, які і батьки, які зареєстрували своїх дітей у 42-й заклад, це хто? Це не є люди, які мають такі ж рівні права, як батьки і діти з 21-го закладу, будь-якого закладу міста Львова. Давайте, власне, зараз послухаємо думку Мар'яни Батюк, депутатки від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вона також була сьогодні на комісії. Послухаємо, що вона сказала нашим журналістам і продовжимо обговорення. Добре. Оскільки зараз йдуть судові засідання, так, то чомусь депутати не погоджують ухвалу на те, щоб відкрити дошкільні групи у садочку номер 42, які б підпорядковувалися садочку номер 42. Управління освіти хоче передати це садочку номер 21. Власне, ухвала стосується того, щоб діти навчалися, це головне, так, щоб діти ходили в садочок. Всі інші питання виглядають так, що це політичне якесь протистояння директора садочку номер 42 і управління освіти. Якщо вони не можуть вирішити свої питання якось офіційно, а вирішують це через суд, то депутати хочуть просто допомогти, щоб діти мали де навчатися. І, власне, підготували дану ухвалу, яку ми б підтримали. Пані Наталі, от, власне, цей конфлікт ваш, так, як завідуючої, і управління освіти.
Він дійсно є, я так розумію, ви не приховуєте, навіть депутати про це говорять. Чим ви так не догодили управлінню, скажіть? Ви знаєте, я думаю, чим я не догодила, бо бачите, я відкрито висловлюю свою позицію. І те, ті незаконні дії, які постійно робить управління освіти, я постійно говорю, що це так не може бути, і я не буду виконувати якісь певні злочинні речі, те, що вони говорять робити. Тому я, з мого боку, немає конфлікту, але управління освіти всілякими перевірками, всілякими перепонами у роботі, тобто хоче всілякими методами розвалити дошкільний, успішний дошкільний навчальний заклад номер 42 Дивосвіт, і відповідно дуже давно хоче вже мене звільнити з цієї посади будь-якими методами, особливо незаконними методами, тому що якісь законні підстави вони знайти не можуть. Це були різноманітні перевірки, ну, тобто можна говорити про різні речі, але створює конфлікт, власне, управління освіти. І я думаю, знаєте, коли зараз мова йде про реформу освіти, то потрібно реформувати її. Все питання в чому? В управлінні цієї вертикалі, управлінні освітою. Так? До речі, якщо воно не може трансформуватися, правильно, як в Грузії, їх ліквідовують, передають повноваження у заклади, школи, дошкільні, і відповідно відповідальність за результат роботи, все лежить вже на закладі. І гроші йдуть відповідно. В нашому місті Львові це виглядає зовсім по-іншому. Управління освіти тільки контроль, абсолютно ніякого забезпечення немає і повний дерибан державних бюджетних коштів. От, до речі, про дерибан. Так, минулого року на телеканалі НТА виходило розслідування у програмі «Правда. Розслідування», власне, про цю ситуацію. Так. Дійсно, ситуація вже не нова. Давайте подивимося дуже цікавий шматок цього розслідування і тоді обговоримо. Добре. Кожен заклад має давати якусь певну суму грошей, як ну, для вищих керівників освіти. З кожного закладу йдуть кожного місяця гроші. Ми не платимо ці гроші. Ці слова підтверджують і інші освітяни. Наша співрозмовниця, яка боїться говорити на камеру, телефоном розповіла, якій доводилось платити нагору або отримати посаду завідувачки. А згодом від неї вимагали щомісячну данину за те, аби залишитись на посаді. На прохання жінки ми змінили її голос. Щоб потрапити на посаду, то ти повинна заплатити. Все. Безпосередньо слідчі заплатила? Так. На все одно, думаю, скажеш щось, то скаже, ні, то ні, я залишила і пішла. Потім вона мені передзвонила, і саме перше, що мене запитали, чи я ходжу, відрекомендовуюся щомісяця. Я кажу, ні, я не маю з чого. Натомість сама Галина Слічна, виконуючи обов'язків заступника міського голови з гуманітарних питань, такі звинувачення традиційно для усіх чиновників відкидає. То нехай ці люди звертаються в правоохоронні органи. Тобто, ну я вважаю, що це найправильніше. Я вам хочу сказати, що таких речей в освіті міста Львова немає 100%. Це я вам гарантую. Дуже дивно було би, так, якби людина платила хабар, аби втрапити на посаду, а потім ризикувала цією посадою і на когось щось жалілась. Розкажіть більше про ці побори. Що це взагалі за суми такі? Це тисячі гривень, десятки тисяч? Ви розумієте, це залежить від того, в який заклад людина хоче потрапити. Звичайно, більш зараз... рибні і менш. Так, так. Тобто, де є один контингент батьків, де є інший контингент батьків. Знаєте, на щастя, відповідно, очевидно, тому що в мене такий характер, ми ніколи нікому не платили, ну і тому маємо такі величезні проблеми. Тому що, як ви кажете, це є ласий шматок, добре поставлена робота. І, відповідно, пані Слічна і пані Довганик вже би завели туди цих приватних підприємців, які є в кожному дошкільному закладі міста Львова, які курують англійську мову, хореографію. Вони їм укладають угоди. Фактично, знаєте, як насмішка, платять по договору 300 гривень на розвиток закладу, не з дитини, а 300 гривень на розвиток закладу. І таким чином всі решта відкати. А у вашому дитсадку це як відбувається? Дивіться, в нашому дошкільному закладі є приватний підприємець. Власне, чому ми ввели приватного підприємця? Тому що це є послуги, які не передбачені державними програмами. Тобто самі ви не можете так викладати? Так, тобто заклад сам не може, бо він не ліцензований на надання таких послуг. Приватний підприємець, він має ліцензію
функцію наведення таких додаткових освітніх послуг. Він ж не просто приходить і веде їх, він моніторить, укладає угоди з батьками. Тобто батьки визначаються в заявах, що б вони хотіли надати. А вони можуть відмовити, сказати, мені нічого не потрібно? Абсолютно. Не хочу англійської для дитини, не плачу, так? Звичайно, звичайно, таке є, і є багато, тому що є батьки, які водять в Календорон, там. Зараз є багато різноманітних таких, знаєте, розвиваючих, куди б батьки. Взагалі батьки мають право, правильно, вибрати те, що їм є до душі. Так само нашому батьків. А яка сума? Скільки це коштує в місяць для батьків? По-різному. Ну, кожен заклад собі ставить. А у вашому? Ну, в нашому закладі це 200 гривень, наприклад, це зараз нас немає, тому що, власне, ці чиновники не підписали. Хоча це є типова угода, яку вони підписали зі всіма приватними підприємцями, яких вони крім любують. Крім вашого. Тільки ми одні не маємо. Хоча ці всі кошти, які заробляв приватний підприємець до минулого року, всі вкладалися, ну, вкладалися у дошкільний заклад. Я вам просто хочу озвучити таку суму. Тобто ви за ці гроші купували щось, так, для садка? Ми купували те, що потрібно для дошкільного закладу. Подивіться, приватний підприємець зараз надав безкоштовне користування майже 373 тисячі гривень майна на таку суму. Нам закидають, що це приватний підприємець, ніби позбирав там з батьків. Ну, батьки ж є, можна спитати батьків. Ну, знаєте, просто в кожному садочку батьки здають гроші. І краще здавати їх за те, щоб дитині англійську це так викладали, знають, аніж просто за якісь шавки, які залишаться через 2 роки в цьому садку, а дитина піде в школу. Так, так. І от, власне, на 373 тисячі в нас практично майже без кілька гривень стоїть на балансі майно, яким користується дошкільний заклад вже роками. Тобто не взяв, як інші приватні підприємці, які у місті Львові, пані Семенюк, і пані Кос, і Шахи, пан Фірман. Це все є, знаєте, ми знаємо, як стоять і їхні викладачі збирають при вході у дошкільний заклад гроші з батьків. Знаєте, це вважає управління освіти, що це є нормально. А тут, коли платить податки приватний підприємець, надає майно і подарував майна на суму майже 117 тисяч гривень, то це є чомусь погано. А чому погано? Тому що це не пішло їм у кишеню. Розумієте? І ми це озвучуємо, ці всі справи. Вони це замовчують. Вони кажуть, і депутатам вони це розказали, що в дошкільному тільки в нас надаються додаткові освітні послуги. Більше ніде. І більше ніде не надаються. Тому я би дуже хотіла, щоб це почули всі львів'яни, і це батьки всі знають, що в кожному дошкільному закладі надаються англійська, принаймні англійська хореографія є у кожному дошкільному закладі. Ще є шахи, ще є якісь малювання. Але, наприклад, пані Семенюк є такий приватний ФОП. Так, приватний підприємець, яка вже давним-давно має монополію дошкільними закладами, майже всі заклади міста Львова вона надає англійською хореографією. То чому Савка так стала поперек горла? Розумієте? Тобто тут дуже великі корупційні дії, і тут дуже стидно, що в місті Львові, в європейському місті, отакі речі відбуваються. Корупцію в дитячих садочках телеканал «Ентал» уже досліджував. Так, у нас не так давно вийшло теж у програмі «Правда розслідування» сенсаційне розслідування, яке викликало дуже широку реакцію, скажімо так, і серед чиновників, і серед львів'ян. Зокрема, невелика передмова, так, журналістка вигадала собі таку легенду, що нібито вона мама дитини, яка в чергу електронну не внесена. Бо переїхала з іншого міста і, власне, намагалася через завідуючих дитсадків втиснути дитину, якої черги немає, так, до садочку. Давайте подивимося приховане відео, а тоді продовжимо. Добре. Я буду вас мати на увазі. Не думайте, що я записала і забула. Я що 10 днів я собі то листаю, переглядаю. Після списків, можливо, навіть так буде, що я можу 10 червня зателефонувати, що така і така ситуація. Є шанси до нас попасти. Я вам це кажу щиро. Щиро сказала, так, пообіцяла те, чого по суті не могла би зробити, бо якщо цієї дитини немає в черзі, вона, ну, взагалі не може потрапити до садочку. Скажіть, до вас коли-небудь чи чиновники, чи інші батьки зверталися, аби втрапити поза чергою до садочку? Ви знаєте, і власне це теж одна з причин, які чому так не люблять Зеранського чиновники, які хочуть звільнити, тому що я ніколи не йшла на такі поступки, щоб брати дитину, наприклад, поза електронної реєстрації, чи додавати. Ну, ви знаєте, за інших я не буду говорити. Ну, очевидно, якщо ми бачили сюжет, і особливо я бачила цю передачу, коли направляють до Клочко, яка єдина, яка відповідно відповідає за цю систему електронної реєстрації. Хоча я вже це давно... власне спеціаліст, який працює в управлінні, так, якщо так, глядачі так. Хоча не я вже давно кажу, що мала би бути якась умовно наглядова рада, так що одна людина, знаєте, це що хочу, то і роблю. Мусить бути контроль за цією електронною системою. Взагалі дуже багато порушень в електронній по положенню цієї електронної реєстрації, тому що не може бути таке, що
людина зареєструвалася там, наприклад, п'ята, а не попала в дошкільний заклад. А давайте, до речі, послухаємо власне цитати з Фейсбуку, де дуже часто батьки жаліються, що дивним чином так постійно посуваються донизу. Давайте послухаємо кілька таких думок батьків. Добре. За пару годин посунулися з 11-го на 28-ме місце. За одну добу ми посунулись в одному садку на 20 позицій назад, в іншому на 10. Це що таке? Усі розумні почали пропихати своїх дітей через ліві канали? За сьогодні наша заявка посунулася на 30 місць. Якщо вчора ми хоч в один садочок потрапляли, то тепер пролітаємо в усі три. Ну, дивіться, чиновники кажуть, що це просто батьки, в яких вищий пріоритет, які швидше зареєструвались, міняють заклади. Так? Ну, але ж не може таке бути, що 30 людей раптом вирішили буквально в один день втиснутися саме наперед тебе в чергу. Ну, ж не може бути такого просто. Я теж з вами погоджуюся, що не може бути. І, власне, що собі управління освіти цим положенням електронної реєстрації зробило оцей хід для маніпуляції. Я вважаю, що обов'язково потрібно це переглянути. Коли людина реєструється в три заклади, вона повинна остаточно визначитися, в які заклади вона хоче попасти. Не може бути такого, що людина 2 роки стоїть по тих трьох закладах, які вона собі вибрала, а 9 травня перед закриттям реєстрації за день вона собі змінила всі свої бажання, перереєструвалася в інші заклади, і ті люди, які відповідно стояли там конкретно по пріоритету, ну, умовно візьмемо 42-й заклад, вони просто собі випали з черги, бо хтось щось передумав за день. Ну, нехай там переїхала сім'я або ще що, за 3 роки багато може змінитися, але це може бути випадок один на сотню, до прикладу, так, а не 30 за один день. Не масово, однозначно. Я вважаю, що мають люди визначатися на початку реєстрації з 3 дошкільними закладами, і тоді вже конкретно ти бачиш, який ти в черзі стоїш, не може так кардинально змінюватися черга, вона лишень може посуватися на тих 4 пільгових чоловіки, які є в кожну вікову групу. Так? Тобто 4 пільговики можуть пройти. І ти вже тоді бачиш, тобто якщо переді мною умовно будуть 4 людини, я можу на 4 посунутися донизу. І це є прозоро, і це є зрозуміло. А так як ми бачимо, це справді для мене це взагалі не зрозуміло. Коли я відкриваю електронну систему, там якийсь повний хаос, і ти не розумієш, яким чином складені оці списки. Якщо ви навіть ви завідуюча не розумієте, то що говорити про батьків, так які, мабуть, дуже стежать, особливо в кінці травня, так і намагаються. І взагалі, яким чином ця система вибирає дітей? Знаєте, це теж дуже дивно. Мені здається, що це така, знаєте, дуже ручна система відбору дітей у дошкільний заклад. До речі, про ручну систему важко з вами не погодитись, так бо маємо судове рішення, згідно з яким на Наталію Кличко накладений невеликий проте штраф за втручання третіх осіб до електронної черги. Давайте послухаємо, що власне вона думає з цього приводу, і власне Зоряна Довганик, очільниця управління. Таке я вперше бачу, це є раз. По-друге, потрібно було звернутися в першу чергу до безпосереднього мого керівника і до нашого юриста. Ну, насправді я вам того підтвердити не можу. Ви взагалі про це навіть не знали? Ну, я можу заперечити чітко, що такої що доступу третім особам не було надано. Чи не знає, так, чи просто робить вигляд, що не знає пані Зоряна Довганик, так? Як ви думаєте, чи дійсно втручаються до електронної черги? Бо батьки кажуть, точно, ну не може такого бути, так? А чиновники кажуть, ні, немає в нас таких ситуацій. Ну, я впевнена, що втручається. Я впевнена, тому що, знаєте, і управління освіти порушує законодавство, навіть до нашого дошкільного закладу ми дали 2 рекомендаційні листи поза електронною реєстрацією, де рекомендують прийняти дитину, одну, там, двоє дітей. Вам. Так, так. Тобто це такий... Які дітей в електронній черзі не це було? Так, ні, вони були в електронній реєстрації, але не проходили, вони не так? проходили, так, так, бо вони а там чому? Поруч. А що це діти? Це діти атовця, так? Чи що? Ні, що? Ні, це не діти атовців, це не діти атовців. Тобто вони користають таким правом. Я вважаю, що це аморально, так не може бути, але це справді чиниться дуже шалений тиск, а в інші дошкільні заклади, наскільки я знаю, спілкуючись з керівниками, це і просто телефонне право. Вони дзвонять, і люди просто бояться втратити роботу, як ви бачите, такий пресинг іде, і відповідно погоджуються брати тих чи інші, ті чи інші категорії. Це можуть бути ті ж самі депутати і інші категорії працівників, які мають якісь певні, скажімо так, ну, я знаю, певні якісь преференції, якісь плати. Так, так, так. Такого бути не може. Тобто має бути електронна реєстрація, діти пройшли по списку один за другим, не має бути оцих скакань таких, і відповідно тоді не буде ніяких питань до цього. А так, знаєте, коли посилаю ще до пані Кличко, що вона вирішить всі питання, ну, це зрозуміло, що це є корупція. Дуже дякую вам, пані Наталія.
Дякую за вашу позицію, за те, що сьогодні були з нами у цій студії. Нашим глядачам, я нагадаю, з нами була Наталія Заранська, завідувач дитсадочку «Дивосвіт» під номером 42. Говорили про проблеми дитячих садочків у Львові. Це був акцент із Тетяною Юркевич. Ми з вами побачимось уже за тиждень, у вівторок рівно о 20:00. Попереду ще багато цікавих гостей та цікавих тем.